Ввечері гроші, вранці операція. Хмельничанин Андрій Поставник скаржиться. У нейрохірургії обласної лікарні у його дружини лікарі вимагали гроші для термінової операції батька. Вадим Чернишевський. По словам того, що жінки він казав, 50 тисяч гривень за операцію, 2 тисячі гривень на обладнання лікарів, які будуть там в тих піжамах і оперувати, і 1,5 тисячі гривень анестезіологу. Сам чоловік у цей час перебував у Києві. Почувши про гроші, обурився та пішов одразу до МОЗу, де написав скаргу. Наступного дня 80-річному батьку операцію на хребті в Хмельницькій обласній лікарні таки зробили. Вже інший лікар та безкоштовно. Натомість завідувач нейрохірургії Василь Левицький переконує, фінансування у лікарні скромне, додаткові кошти дійсно потрібні на ліки, томографію та непередбачувані випадки. Скоріше всього, що мова була йшла про те, що потрібно було засоби для забезпечення анестезіологічної допомоги, оскільки їх всіх не було. І стояла мова про те, що в ході оперативного втручання можуть виникнути різні ситуації, також які можуть бути потребувати додаткових коштів. Тим часом з Андрієм Поставником солідарні родичі інших пацієнтів обласної лікарні. Кажуть, тут безкоштовні тільки стіни. Більшість молодшого персоналу та санітарок геть недбалі, а ввечері у палатах бігають таргани. Відношення навіть по тих медикаментах, навіть ватка, бінтик, все. Таке впечатлення, що тут взагалі нічого немає, тільки одні стіни в державній лікарні. Ставлення, смотря яка зміна і смотря що, все одно можуть і не підходити цілий день, а можуть взагалі, розумієте, таке. Врач може раз з'явитися і ушов, і все, з концами. Скільки ж бюджетних коштів виділяється на ліжко-місце обласної лікарні? Та чому там навіть голочку, пробірку і ватку потрібно купувати за власні гроші? Про це ми запитали у директора обласного департаменту охорони здоров'я. Сьогодні витратні матеріали та ліки ми забезпечуємо тільки невідкладну медичну допомогу, частково покриваємо планові операційні втручання. А що ви говорите, що вимагають? Можливо, це кошти йдуть на пластини, на металоостеосинтез. У випадку 80-річного Анатолія Поставника про пластини не йшлося. Родичі дідуся вдячні лікарю, який зрештою зробив операцію із усунення запалення на хребті якісно та без додаткової оплати. А ще Андрій Поставник додає, у відділенні щиро вважають, подяка лікарю – то явище цілком прийнятне. Таке вираження, як подяка від громадян, це він каже, що це нормально, тому що їм жити на 3 тисячі зарплати вони не можуть. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.